Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Плани Сполучених Штатів повернути свою ядерну зброю на базу «Лейкенхіт» у Великій Британії, де вона розміщувалась до 2008 року, виникли через загрозу, що виникає з боку так званої Російської Федерації. За даними газети за Телеграф, отримані документи з Пентагону свідчать про ці плани. Принаймні два документи Міністерства оборони США засвідчують підготовку до п'ядерної місії на базі королівських військово-повітряних сил Великої Британії у лекенхіт. Пентагон також замовив нове обладнання для бази, включаючи балістичні щити для захисту військовослужбовців. За телеграф зазначає, що розпочнеться будівництво нового житлового комплексу для американських військовослужбовців, що працюватимуть на базі у червні. Раніше США оголосили про плани розмістити на лейкенхіті дві ескадрилі винищувачів F-35 го покоління, які можуть нести ядерні бомби. Планується, що на базі будуть розміщені американські гравітаційні бомби Бі-61-12, потужність яких досягає пате 10 кіло понад утричі більше, ніж потужність атомної бомби, скинутої на Хіросіму в 1945 році. Під час Холодної війни. Американська ядерна зброя була розміщена в різних країнах Європи, включаючи Велику Британію. З Британії її вивезли у 2008 році.